Ігорю, на який подарунок до Нового року ми можемо зараз розраховувати? А я пропоную згадати за декілька годин до Нового року, згадати кохання, яке всіх нас супроводжувало весь 2011 рік. Для усіх закоханих фіналіст другого сезону Владислав Курасов присвячує пісню. Я знаю, ты на свете есть, и каждую минуту я тобой дышу, тобой живу, и во сне, и наяву. Нет, мне ничего не надо от тебя. Все, чего хочу я, тенью на твоем мелькнув в пути несколько шагов пройти. Пройти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя бы раз по краешку твоей судьбы. Любовь совсем короткой будет путь, и горькою разлука близко от тебя пройти позволь и запомнить голос твой. Теперь я знаю, ты на свете есть, и все, о чем прошу я, солнечным лучом мелькни в огне. Вот и все, что нужно мне. Пройди, не поднимая глаз, пройди, оставив легкие следы, пройди хотя бы раз по краешку. Сцені шоу «Екс-фактор».
натхненний, роз'ятрений і дуже-дуже талановитий хлопець, якого відкрило саме наше шоу. Погодьтеся, нам є чим пишатися. Влада, я тобі дякую, ти вмієш достукатися до самісінького серця. До речі, до Нового року лишилося зовсім небагато часу. Тож, переконана, тобі є що побажати усім, хто за тебе вболівав, усім, хто спостерігав за тобою, щось особливе. Я хочу сказати всім, щоб всі отметили этот Новый год как самый ожидаемый Новый год в своей жизни, потому что мой Новый год проходит именно так, как я мечтал. Я хочу, чтобы все отметили его так, как они мечтали. Будьте счастливы. Дякую. Хай тобі щастить. Це був Владислав Курасов.